Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі брати і сестри! В євангельському читанні 11-ї неділі по зісланні Святого Духа ми читаємо і роздумуємо над притчею про немилосердного боржника, яку розповів Христос своїм учням. Притча є записана в Євангелії від Матея, 18 глава. Короткий зміст цієї притчі є такий. Один цар вирішив звести рахунки зі своїми слугами. І тут привели йому одного, який був винен 10 тисяч талантів. А оскільки він не мав як віддати, то пан змилосердився над тим слугою. Виходячи, той слуга здибав одного із своїх співслуг, який був винен йому 100 динарів. Слуга почав благати його потерпіти, але той не хотів. Пішов і кинув його у темницю. Тоді пан покликав того слугу і сказав: «Слугу лукавий, чи не слід було і тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І розгнівавшися, пан передав його катам, поки не поверне всього боргу. І Христос завершує притчу такими словами: «Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен із вас не прощатиме братові своєму і свого серця». Без сумніву, ця притча Христа навчає нас прощати. Та й взагалі ціле Євангеліє, вся наука Христа, сама християнська віра є вірою любові і прощення. Прощення, вибачення – це і, власне кажучи, та новизна, яку приніс Христос. Старозавітній закон мав золоте правило – око за око, зуб за зуб. Тобто, власне кажучи, в Старому Завіті не було такого розуміння, як вибачення провини. Якщо одна людина провинилася перед іншою, тоді той, кого образили, мав повне право помститися, зробити так само, як зробили йому. Натомість Христос у Новому Завіті каже такі слова: «А я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього і другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме, йти милю, іди з ним дві. Дай тому, хто в тебе просить, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся». Євангеліє від Матея, 5 глава, з 38 по 42 стихи. Тобто, без сумніву, цілим своїм навчанням Христос подає нам приклад справжнього прощення. Пам'ятаємо собі про те, що всі ми є грішниками, а значить боржниками перед Господом Богом. Ми постійно ображаємо Бога своїми гріхами, ображаємо Божу любов до нас. Господь Бог любить нас настільки сильно, що віддав за нас на смерть свого єдинородного Сина Ісуса Христа. Говорячи про страждання і смерть Ісуса Христа, пророк Ісая каже: «Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані». Книга пророка Ісаї, 53 глава, 5 стих. Тобто бачимо, що Господь Бог прощає нам наші гріхи через страждання і хресну смерть Ісуса Христа. Своєю смертю на хресті Син Божий надолужив і заплатив Небесному Отцеві за гріхи кожної людини. Ми приступаємо до святої тайни сповіді і отримуємо те розрішення священника, разом з тим вірячи і надіючись на те, що і Господь Бог на небі простив нам наші провини. Але пам'ятаємо, що Господь Бог прощає нам наші провини тільки через хресну смерть Ісуса Христа. Саме смерть Ісуса на хресті є підставою святої тайни сповіді та й всіх інших святих тайн. І фактично ми можемо сказати, що ніхто із нас не заслужив на таку Божу любов, і ніхто із нас не вартий того Божого прощення. Натомість Господь Бог вимагає від нас одного – щоб ми так само любили Бога і любили свого ближнього. Ми дуже часто хочемо отримати прощення. Наприклад, знаємо, що ми образили своїми вчинками чи словами іншу людину, і дуже часто хочемо, щоб та людина нам вибачила, щоб не тримала на нас зла. І нам дуже є приємно бачити і знати, що наші провини є пробачені. Нам дуже подобається, коли ми бачимо цей приклад прощення у житті інших людей. Наприклад, приємно є бачити, коли брат мириться із братом, сестра прощає сестрі, батьки вибачають провини своїм дітям. Але чомусь є дуже важко нам самим прощати. Як часто ми буваємо нараз настільки ображені, що навіть не хочемо заговорити, а часто навіть і привітатися із тією людиною, яка нас образила чи скривдила. А навіть якщо і вибачаємо, то часто кажемо: «Я пробачив, але не забув». Тобто я все ще пам'ятаю те зло, яке мені заподіяли.
Сьогоднішній притчі Христос навчає нас і вимагає від нас вміти прощати образу із свого серця, тобто навіть не пам'ятати зла. Пам'ятаємо собі, що всі ті наші взаємні образи і провини є настільки мізерні, як ті 100 динарів, які заборгував слуга тому немилосердному боржникові. Натомість наші гріхи і провини проти Бога є настільки величезними, наче тих 10 тисяч талантів, або й набагато більше. І коли Господь Бог прощає нам такі численні гріхи, то тим більше і ми можемо пробачити ті невеличкі образи, які нам завдали наші ближні. Один король оженився і в день свого шлюбу представляв народові молоду королеву. Молода пара в розкішній кареті проїжджала містом. І раптом молоді побачили шибеницю. На високому помості стояв якийсь злочинець, чекаючи виконання свого вироку. Кат уже накинув йому на шию мотузку. Молода заплакала. Король спитав суддю, чи є можливість скасувати вирок. Відповіддю було категоричне «ні». На щастя, два королівські радники пригадали собі, що за стародавнім звичаєм будь-який злочинець міг уникнути страти, сплативши штраф 1000 дукатів. Це була дуже велика сума. Звідки було її взяти? Король дістав свій гаманець і висипав з нього всі гроші. Нарахував 800 дукатів. Королева знайшла у своїй торбинці ще 50. Вона вийшла з карети і почала збирати пожертви у пажів, рицарів і простих перехожих. Знову порахувала дукати, їх було 999. Ні в кого не було більше жодного дуката. «Значить, людину повісять через те, що не вистачило одного дуката», – вигукнула королева. «Закон є закон», – твердо сказав суддя. «Пошукайте в кишені засудженого. Може, він сам щось має», – сказала королева. Кат послухався і, обшукавши кишені засудженого, вийняв одного золотого дуката, того останнього, якого бракувало, щоб зберегти його життя. Кожна людина є дитиною Божою, має безсмертну душу. І Господь Бог прощає нам наші провини, тому що нас безмежно любить. Пам'ятаємо собі, що милосердя Боже є безмежне. І Господь у святій тайні сповіді прощає нам всі гріхи. От тільки нам потрібно змінити своє життя, любити Бога і свого ближнього. Христос пролив свою кров на хресті за кожного із нас. І тому ми не маємо права засуджувати, обмовляти, очорнювати чи тримати зло на іншу людину. Ніколи не сміємося і не тішмося з чужих упадків. Пам'ятаємо собі, що так само і ми можемо дуже легко спіткнутися і впасти, і то навіть ще тяжче. Але розуміємо і навпаки допомагаємо і підтримуємо одні одних. Адже всі ми прекрасно розуміємо і знаємо, що тримати зло на ближнього – це диявольська річ. Натомість пробачити ближньому образу – це Божа чеснота. Тому святий Василій Великий каже такі слова. «Дивно мені, як люди ревно дбають про переминаючі речі, а про те, що триває, особливо про любов, що є ознакою християнина, не тільки самі зовсім не дбають, але ще й противляться тим, що про неї дбають, і проти них виступають. Тому прошу і заклинаю вас, залишіть зайві бажання і недоречні суперечки. Будьте вдоволені тим, що сказали святі і сам Господь. Плекайте собі думки і бажання гідні небесного поклику. Живіть згідно з Христовим Євангелієм. Слава Ісусу Христу!